Добрый вечер. Это канал я и мамины. Не, я и мои козы. И у меня распаковка. Показываю, что я купила. Ой-ой-ой. Что я купила, что я купила. Я вам покажу, что я купила. Я сама не знаю, что там пришло. Яке воно прийшло. Зараз. Це буде у нас другий фриз. Другий подарок. О! Ось така красота. На розіграш. Розіграш будемо ми проводити, коли у нас буде 150 тисяч підписників на каналі я і мої кози. Так, зараз ми все подивимося. Чекайте, як я виняти. Отакого. Отакого мається. Зараз я вам все що покажу. Так. Ось така у нас. Йой! Наталі, як його? Ага. Думаю, що ж то таке? Ось така, о, бачите, що є. Апаратура. Як це воно? А де це воно? О! То, наверное, отако воно ставиться. Ні, не так чи так? Ні, не так, напевно. Ось так. І вінчик у нас такий є. О! О, дивіться, яка. О, телебам пало. Телебам. Ось так воно. Ну, якщо стоїть на столі, воно повинно стояти. Во. Ось так. О. Бачите, як? О. Що воно тут ще закручується? Ага, то воно ще й закручується, дивіться. О. О. Сама не знала. О. Бачите, вже й не падає. О. Вже й тримається. Ось так. І мотор. Йой. О, закрутили. О, ось так. Бачите, який набор. Ось такий блендер. Ось потужність 600 Вт. От. Ось такий. На розіграш. Коли в нас буде? Тут обернуто. А там на відео, хто буде дивитися, буде правильно показувати. Модель. О, РБ. Чуєш? Чуєш? Добре. А дай переноску я включу, попробую, чи роби. Давай. Чи бжім роби. О. Ой. Ось такий він. Бачите? Піднімається ніж. Ось такий. Та, чекай, то мені. Ой-ой, як то воно закручується. О, о! Треба навчитися. Так, я там включати не буду, я тільки тутечка. Ой-ой-ой, чекай, бо не бачу, котру то. О, роби! А то хутко. Дві швидкості. А то оця помаліше, а ця хуче робить. Робить. Все, можеш забирати. Ось так. Ось такий я купила на розіграш. Так що, хто ще не підписався, відео дивиться, вам подобаються мої відео, то підписуйтеся і будемо скоріше проводити розіграш. Перший приз у нас. Йде електросушка. А зараз Наталя вже принесла, зараз я покажу. Так. А другий приз у нас йде блендер. Ось. Так, Наталочко, дивись, яка я добра доцю. Я тобі таку даю. Ось, а ти на склади. І ось така сушка. Але я її той не провірала, чи вона робить. Що знову йти?
Знову йти. Давай я вже включу доцю. Подивимося, чи робить, чи ні. Ну, дивіться, робить. Та я теж думаю, що робить. Але я не пробувала. Показую ще раз. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. О! Тримай. Тримаю. Ой. Я її вийму, покажу ще раз. Хто не бачив, це наш перший приз. Так, зараз ми включимо, зараз. Ану, Господи, допоможи. О! Працює. Воздух хутко нагрівається. А тут швидкості включати. Ось. Так що ось так. Ладно, ми гріти багато не будемо її. Все працює, все хорошо. Ось так. Ось такі. Призи, це перший приз, там то другий приз. Два таких призи на розіграш, коли нас буде 150 тисяч. А третій? А третій ще поки мій секрет. Ну ти дивися, то що таке стаю розіткою, лізе мені під низ. О! Ти чекай, доця, чекай. Не так, ось так маю. Чекай, ось так. І тут треба скотчем заліпити. Ось такі ми призи. Ось такі то справонькість. Такий у нас буде такі призи, такий розіграш. Ну, а що на третій приз буде? Я ще думаю. Або сир, або що ще буде друге. Ну, побачимо. Подивимося. Так що, будь здорова. Дякую. Так що, всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па-па-па.